це шисте до себе. Це ж доктор Сумака. Так, все, що можна вже не видувати, печати. З допомогою таких... А це що? Ремешок для годинника, бачиш, не можна все зробити. Це зараз готується, вам потім буде показувати. Значить, я покажу тобі лабораторію нашу. Так, ми маленькі фітери, я знаю, потім відкривали школу на фітері, але я не знаю зараз, на якому це етажі, тобто це дуже розповідається, і допомагає до популярності, 4-10 не дуже досліджено, і тільки навичкові скористальні. Ось, і в принципі, дякую. Так само в принтері можна щось не тільки полімерний, там пластмаси, а плин, там кераміку, метал можна там напиляти, наприклад, або ванна з житлового порошку і лазером виплавляють вже форму, яку перезадують. По застосуванню там від медицини до аналітичних продуктів. Важко засохнути, наприклад, це від самокату, що там вже питає, що не подивиться, що її продається. Давайте їх прочитаємо, і ми спитаємо, хто тут у нас зараз засвідчується. Чи є це? Є. О, це ваш брелочок, тримайте це. Так. Ваш приз. Дайте, там є. Андрій. Є. Бачите, як всі по порядку розкладені. Є така спеціальність, на телефоні можна скачати програму і телефоном зчитувати дані з цього зв'язку. Бачиш, що є ім'я. Ця програмка називається NFC-Tool. Якщо скачаєте, то ви можете отримати, то ви звичуєте ваше ім'я. Є Катерина Зінчук? Так, давайте дивимося, що у вас. Я зараз не знаю. Олександр, у мене вони бачили. Волков Кирилович. Андрій. Волков Кирилович Андрій. Іван Лука. Так, читаю. Іван Лука. Олексій Мельна. Так, дай вас. Мені самому чекало, я вчора так спустав. Софія Мирна. О, що я вмився. Владислав Кодор. Ще раз. Маріна Тут було написано в шестиповічному коді, відповідно в Москві формат. І ви Голку Єпіфанцев Михайлович. Так. Я про свої громочки. Чи є хтось вдохну?
ситуація, ви знаєте, це така штука, яку можна в принципі поставити експеримент буквально вдома. І деякі студенти у нас роблять навіть дипломні роботи за допомогою архіву. Повністю, тобто їхня дипломна робота заключається просто поставити експеримент. Банально це комп'ютер, Arduino, якісь датчики, якщо треба. Ну, в даному випадку, наприклад, давайте їх може продемонструємо, підключити цю штуку. От бачите, тут є така глівка спеціальна, якщо ми ініціюємо тут кристалізацію, як ми можемо ініціювати. От натискаємо тут, створюється, коли ми робимо перелом, тут рукава хвиля, дивіться, йде, і обмежена кристалізація. Відповідно, виділяється теплота, яку ми можемо досліджувати, наприклад, за допомогою такої термопари. Ми можемо прикласти термопару, і ви подивіться, якщо подивитесь, там у нас температура зростає. Далі ці дані можна обробляти, будувати графіки і відповідно досліджувати різні там ефекти. Зрозуміла ідея Arduino, так? Хтось використовує взагалі Arduino вже? А як ви використовуєте Arduino? Ну, зараз я роблю таку камеру з нейромережею, щоб можна було показувати різні прилади, які не оцифровані. Просто екран прилада. Воно фотографує показання. Передає на комп'ютер, там нейромережа зчитує ці дані і передає куди треба вигляд. Тобто воно оцифровує графіки у вас? Так, або графіки, або, наприклад, показання мензурки чи ще. Ну це ж нейромережа, можна побачити, що це є. І це нейромережа? А яка нейромережа? Використовую, ну, звичайно, є, я можу скинути там на GitHub. На GitHub, так. А камера є ESP32. Ну, на мікроконтролері ESP32, там є камера. Він продає за дуже файно. Ну, тоді ми вас чекаємо, нашого абітурієнта. Тоді йду до вас. Добре, є питання ще? Дякую за увагу. Так, переходимо до наступної локації. Абітурієнтам, потім будуть призи. Тобто проявляєте активність і відповідно підете з дня відкритих дверей з призами. Сюда, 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 с
Якщо поставити на нього звичайний підшипник, там буде доволі велике тертя, і йому енергії розкидається в сушості. А так, він, по суті, лечує. І крутиться завдяки отрицяння полярності магнита? Чи як? Ні, просто звичайний магнит. Такий, як холодильник. Ну давай, брейншторм, великий брейншторм, ми не здаємо проблем. Аня, ви захопилися. Ще є одна вакансія. Будь ласка, давайте розвернемося і там подивимося. А Аня вам розкаже час основної частини, добре? Так само можна його побачити через окуляр, через шрам, там буде ще більше. Зараз воно вже налаштовано на сам діод. І ось його внутрішня структура при підвищенні. Якщо хто хоче, може подивитися, там буде набагато краща якість в окулярі. Також можна здивитися, наприклад, гідрогель. Про нього вам сьогодні буде ще розповідати. Зараз він вирішений максимально. Прошу його посунути. Так він собі виглядає всередині, це ще максимально різкість наведена. І ще, що цікаво, можна подивитися, наприклад, це мікрофон телефона, мікрофон на екран, а точніше його матрицю. У кого є телефон? Можете включити свій телефон? Включіть. І зараз перевіримо, яка матриця у вас і яка у нього. У кого краще? Давайте я зроблю, будь ласка. Так, спочатку ми знаходимо положення. Ну, червоний екран, да, тут все зрозуміло, так і має бути. Але за рахунок чого це все робиться? Поки що ми бачимо зараз? Оце. Це насправді мої пальці, відбитки пальців. Це не так цікаво. А більш цікаво, це тонка структура. Бачите? Давайте ми зробимо трішки більше зображення. Трошки ліпшої якості. Бачите, як влаштовано, так? Можна вас трохи? Або включити? Давайте подивимося. Кого матриця краще? Зараз приблизно... Так, тут треба налаштувати. Налаштовано.
влаштувати тепер відстань, сфокусуватися. Так, щоб він працював постійно. Твориться пляшка, ліжиться на жертву, залежить на самому, не просто так. Залежите так. Браво. Супер, так? Да? Ну, це іграшка, звичайно, але мікроскоп – це має бути у кожного дослідника, хоча поглядовий. Електронний мікроскоп, звичайно, ми сьогодні не принесемо. Запрошую всіх на основну частину. Потім можна буде ще підійти, якщо когось щось зацікавило.